укриття облаштували у всіх навчальних закладах Городівської громади, аби з 1 вересня забезпечити навчальний процес у очній формі. На початку навчального процесу, навчального року, ми його успішно реалізували. Тобто у нас всі школи, всі дитсадки на очному навчанні, передбачені кошти, підписані договори з підрядчиком, розпорядник коштів у нас відділ освіти як юридична особа, повністю Горонда, Страбічов, Вожнятина, укриття, які відповідають, хороше укриття цій постанові Кабінету міністрів, як у дитсадках, так і в наших школах. І це дало змогу перейти нам повністю на всій території нашої громади, всіх селах, на очне навчання. Облаштовували укриття протягом літніх канікул. Під час виконання робіт дотримувалися усіх вимог та правил безпеки, каже очільник громади. Як правило, правило двох стін – це у нас коридори, вони зроблені в ремонтах, замінені двері, де потрібно було. Школи – це у нас бетонні балки, де вход мішки з піском. Долучилися до створення нормальних умов і колективи закладів, і депутатський корпус сільради, адже діти у пріоритеті. Діти вимушено перейшли на дистанційне навчання з початком війни. І оці декілька років дистанційного навчання наклали свій відбиток, звичайно, на якості їх знань. І основне завдання в цьому навчальному році для нас було поставлено створити такі умови, щоб діти могли навчатися у безпечному освітньому середовищі і, звичайно, створити для них комфортні умови. Для цього нам потрібно було, звичайно, створити укриття, які б могли забезпечити захист усіх учасників освітнього процесу. Найпростіше укриття забезпечується місцями для сидіння, лавками, стільцями, таємностями з питною та технічною водою. Дистанційне навчання наші вчителі намагалися організувати на найвищому рівні, проте жодна форма, жодне найкраще організоване дистанційне навчання не може замінити живого спілкування з учнями. Тому ми це розуміли і робили все для того, щоб діти повернулися до школи. Керівники навчальних закладів кажуть, у будь-якому випадку головною передумовою початку навчального року є безпека та збереження життя учасників освітнього процесу. Протягом літнього періоду у нашому закладі, так як ми в минулому році навчалися у змішаній формі навчання, то в цьому навчальному році ми старалися докласти максимум зусиль для того, щоб навчання проходило всіх дітей у закладі освіти. Було створено найпростіше укриття, щоб забезпечити для всіх 446 учнів навчання у закладі освіти у офлайн-режимі. Задля безпеки та комфорту школярів укриття відокремили спеціальними огороджувальними будівельними конструкціями та провели швидкісний інтернет.